На проспекті Волі в Луцьку повільно їдуть автівки. Ще тиждень тому тут можна було приїхати на значно більшій швидкості. Втім, тепер розігнатись зась, бо можна влетіти на острівок безпеки. Для мене то нове. Нова, але вже, розуміє пенсіонер, дуже важлива для пішоходів річ. А надто на проспекті Волі. Тут дідусь вже двічі ледь не втрапляв під колеса машин. Допустим, автобус чи великий останавлює, а ззаді пре. А ти проходиш отак, да? А той, це саме, добре, що вспів отак, а то він все одно прогнав. Якби один шаг, я б летів би. Піти на обгін біля зебри тепер буде неможливо, бо заважатиме острівець безпеки. Допустим, дивіться, от автобус, він не пропускає, а ззаді буде гнати, вже він не наїде. Там може поставлять якісь те саме. Ширина острівця до 2 метрів. Вздовж головного проспекту Луцька таких буде декілька. Біля першої поліклініки пішохідний перехід біля станції приймання крові, пішохідний перехід на перехресті з вулиці Чехова, перехресті вулиці Сенатора, вулиці Вавілова. Себто на нерегульованих пішохідних переходах, які часто є зоною ризику для пішоходів. До слова, за січень-лютий минулого року на Волині трапилось 360 ДТП із травмованими. Понад півсотні людей загинули. На превеликий жаль, є в нас випадки, коли на проспекті Волі трапляються дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів. Та якщо пішоходи логічно острівцям безпеки радіють, точно буде краще, ніж от це гонить. То водіям такі нововведення на дорозі не до вподоби. Оцей, що найближче, то він незручний дуже. Там чому? Якраз заїзд у двір і поворот наліво. І всі зупиняються, повертають наліво і незручно дуже. Буде дуже велика пробка. А як пішоходу? Зручніше чи? Я не знаю, мабуть, ні. Бо навіть коли зараз їдеш, то не видно пішоходів взагалі. Не знаю, для чого вони це роблять. Є й ті, кому без різниці, чи є ті острівки, чи немає. Скільки років пішохідний все одно зупиняється на пішохідному переході транспортні засоби? Щось немає різниці. Немає. Немає. Негативні коментарі, кажуть, в Луцькраді очікувані. Такі ж обурення колись брав острівець безпеки, що на набережній в Луцьку. Звичайно, теж були нарікання, що там не так організований рух, щось не подобалося. На сьогоднішній момент пішоходи переходять, перейшли половину вулиці, зупинилися на острівку безпеки. Бачите, що маш транспортний засіб рухається, можливо, з не тою швидкістю, можливо, щось не так, можливо, якась є там небезпека. І люди, принаймні, на сьогоднішній момент, фактично, ми забрали з перехрестя вулиці Набережної Циганська місце концентрації ДТП. Тобто, фактично, там їх і не відбувається. Обурюється, каже Луцький міський голова, ті, хто любить порушувати правила дорожнього руху та йти на обгін. А думки про те, що острівки безпеки стануть причинами заторів на проспекті Волі, певнить Ігор Поліщук, хибні. Це абсолютно не відповідає дійсності. Міста в Україні, вже багато міст, зокрема Вінниця, Івано-Франківськ, почали впроваджувати таку практику набагато раніше. Не спостерігається на цих дорогах, де облаштовані острівці безпеки, сповільнення дорожнього руху або виникнення якихось заторів. І разом з тим спостерігається зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. У департаменті ЖКГ кажуть, з 1 вересня 2018 року в Україні діють нові державні будівельні норми щодо проєктування вулиць і доріг у населених пунктах. Вони передбачають облаштування таких острівців безпеки. Ці острівки безпеки були у першочерговому плані організації дорожнього руху, вона є затверджена. Це були вимоги державних будівельних норм, були вимоги поліції, були вимоги проєктантів, як вони проєктували це все. У патрульній поліції погоджуються, острівки безпеки, які впорядковують на проспекті Волі, спроєктовані згідно вимог ДБН. Управлінням патрульної поліції у Волинській області було погоджено схему організації дорожнього руху по проспекту Волі на відрізку дороги від Київського майдану до вулиці Шопена. Хочемо зазначити, що при розгляді проєктної документації наші працівники керувалися вимогами державних будівельних норм, а також державних стандартів України. Острівки безпеки на проспекті Волі планують впорядкувати до кінця травня. По завершенню робіт їх ще раз перевірять спеціалісти патрульної поліції. Анастасія Качина, Василь Марешук, 12 канал.